Олег Ляшко, Радикальна партія. Андрію Володимировичу, ви бачите, що вся фракція Радикальної партії, ваші шановні колеги, стоять і блокують парламентську трибуну. В ногах, як відомо, правди немає. Але ми блокуємо цю трибуну, тому що ми вимагаємо скасування рішення НКРЕКП, так звана абонплата по лічильника для українців, а насправді грабіж серед біла дня мільйонів українців. Я дивлюся, що шановним колегам байдуже, що ми блокуємо. Може ви ждете, коли люди прийдуть, українці, і допоможуть вам прийняти це рішення? Ми вимагаємо сьогодні розгляду в парламенті нашого проєкту постанови про звернення до НКРЕКП з вимогою скасувати це грабіжницьке рішення по абонплаті. Ми вимагаємо від президента Порошенка відправити у відставку корумпований склад НКРЕКП і повернути до державної власності газорозподільчі мережі, якими сьогодні безплатно обкрадаючи українців, користуються Фірташ, Льовочкін олігархи. Скільки ви будете випробовувати наше терпіння? Зараз від фракції виступи. Ще не записались три фракції, я дам.